Вперше в місті проходить семінар-практикум для керівників гуртків Київської області з водного туризму. Майже 6 років гурток працює в місті. 6 березня 2013 року захід відбувся на базі Бориспільського міського центру спорту та фізичного здоров'я населення і Бориспільської дитячо-юнацької спортивної школи. Організатор майстер-класу – Бориспільський міський центр туризму та краєзнавства учнівської молоді та центр творчості дітей та юнацтва Київщини. У заході взяли участь 27 представників позашкільних закладів водного туризму та 6 учасників практичної частини. Семінар складався з 2 блоків – інформаційно-методичний та практичний. Керівники гуртків водного туризму Тетяна Рахуба, Олександр Вигнан, Ігор Гаман та Павло Хоменко поділилися досвідом роботи з вихованцями у зимовий період на катамаранах. Учасники першого майстер-класу – переможці чемпіонату України з водного походу 3-ї категорії складно 2011 року. Це Олександр Вигнан, Степан Коркін, Тетяна Бабич та Сергій Оксамит. На воді ніхто не може бути професіоналом, каже доповідач. Тема його майстер-класу – організація і проведення рятувальних робіт на воді. Олександр розповів, як поводитися на водній поверхні. Продемонстрував види страхування, а також показав, як пливти проти течії. Олександр з 5-го класу займається водним туризмом. Тепер хоче передати всю красу і силу цього виду спорту своїм вихованцям. На жаль, цей спорт у нас не так розвинений, як футбол чи баскетбол, тому що батьки там користуються стереотипами, можливо. Вони не знають, що є там нові види спорту, вони віддають там футбол побігати. А насправді це не менш силовий вид спорту, і тут дійсно треба фізична підготовка. І хочеться передати дітям досвід свій і трошки розширювати, скажімо, популярність цього спорту в нашій країні, по крайній мірі, там, в місті нашому так точно. Наступний майстер-клас – навчання основам управління катамараном – провів керівник гуртка «Водний туризм» Центру творчості дітей та юнацтва Київщини Павло Хоменко. Туристи – дружні люди. Вони завжди і в усьому допомагають одне одному. А також, коли це стосується дорогого спорядження, каже Тетяна Рахуба. Частина спорядження має сьогодні Бориспільський міський центр туризму, це катамаран, рятувальні жилети, шлеми, гідрокостюми. Це придбано за рахунок і міського бюджету, а також частково за рахунок спонсорських коштів, тому що спорядження дуже дорогі. Ми намагаємося залучати різні кошти, щоб придбати. Звичайно, на організацію водного походу цього недостатньо, і тому, коли планується така подорож, звичайно, друзі з Білої церкви, з Богослава завжди допомагають нам у комплектації спорядження і гідрокостюмів, і катамаранів. Ми запозичуємо у них. Найближчі змагання відбудуться 18-20 квітня у селі Хохітва Богуславського району. Валентина Чубатюк, Антон Сидоренко. Новини телеканал «Бориспіль».